я вам вчора обіцяв показати ще, як можна налаштувати Jenkins, налаштувати CI на прикладі Jenkins, який буде, тобто це буде джоба, яка буде тригерити, стягувати код, да, полоти дивитися, чи є якісь зміни на репозиторії, стягувати їх звідти, тобто клонити, і ранити наш вибраний бажаний тест і генерувати репорт. Окей, давайте почнемо з того, що нам знадобиться сам Jenkins безпосередньо. Задаунлоудити його можна jenkins.io. Download. Нас цікавить нижнє generic java package.war. Я його вже насправді скачав для того, щоб не витрачати час. От, у вас має бути такий файл. Запускаємо його за допомогою Jarnik. Ну, не Jarnik, а var. Да, запускаємо за допомогою Java, мінус jar, Jenkins. Jenkins по замовчуванню буде ранитись на порті 8080, але цей порт ми не зайнятий, тому параметром HTTP порт можна вказати довільний порт, який вам треба, нехай це буде порт 7777. Після того, як ви return натиснули, чи enter, починається магія. Зверніть увагу на цей ключ, він нам знадобиться при конфігурації Jenkins. І окей, ось меседж кінці Jenkins is fully up and running. Це значить, що він розвернувся. Можемо спробувати зайти на local хост 777 і маємо отримати таке вікно. Сюди ми вставимо ключик, який я скопіював звідси цей. І почнемо конфігурацію. Jenkins по замовчуванню обирає Install Suggested Plugins, але ви можете кастомізувати, які вам замовляється, заважається. В нашому випадку буде достатньо Install Suggested Plugins. Чекаємо, поки це все задавновується, заінсталиться. Ми можемо запустити поки що наш відео GameDB сервіс, який у вас теж має бути зі вчора. Окей. Запустимо його. Супер, запущено. Ну і чекаємо, поки задоволяться наші плагіни. Воно майже закінчилось. По закінченню нам запропонує створити адмін-користувача, який далі буде використовуватись для входу Jenkins. Ось, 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 майже закінчилось. Чудово. Далі створюємо нашого користувача, ви свого, я свого. Ще раз, є можливість змінити, да, instance configuration. Ну, в даному випадку я залишу все, як є. Окей, start using Jenkins. І ура, у нас є Jenkins. Поки що голий, поки що без нічого. Для ранення Gatling-тесту нам знадобиться Gatling-плагін, який можна встановити, перейшовши в Manage Jenkins.
Manage plugins available за допомогою push знайти його. Тут checkbox треба буде робити активним. Натискаємо download now and install it for start. Окей. Окей. Чекаємо, поки Jenkins перезавантажиться. Ура. Він перезавантажився. Можемо зайти з обліком записів, які ви створили адмін попередньо. Супер. Далі нам маючи плагін. Нам треба було би створити нову Jenkins джобу, яка буде запускати цей пайплайн. Можна назву. Звертаю увагу на те, що це буде Freestyle Project. Окей. Ну і далі тут нам треба зробити необхідні правки, додати необхідні конфігурації. Ну і зберегти це все. Додамо довільний якийсь опис, description. Далі важливий момент. Source Code Management. Нам знадобиться наш репозиторій, який я в Telegram закидував вчора. Ви можете свій створити. Але, будь ласка, дотримуйтесь структури проєкту. Окей. Нам треба буде ось ця адреса. Не ця, яку ми клонили, а саме адресність цієї браузера. Ми її додамо сюди. Далі. Branches to build. По замовченню це буде master. Ви можете будь-що вказати, що вважаєте за потрібне. Але по замовченню це буде master. Нам треба визначити стратегію, за допомогою якої буде проводитись якби ініціалізація цього білда, коли він буде тригеритися для того, щоб білд відбувся. В даному випадку це буде пол SCM. В цьому віконечку нам треба було б вказати інтервал. Інтервал вказується в форматі, якщо хтось зіткався з Chrome джобами, як вони конфігуряться, саме в такому форматі. Я зроблю 5 зірочок, що буде еквівалентом одній хвилині. Тобто кожну хвилину Jenkins буде ходити сюди, ці адреси, і перевіряти, чи є якісь зміни з кодом. Якщо зміни є, він ініціалізує новий білд, тобто тригерне процес білдання і запустить нашу джобу. Але що саме він запустить? Для цього нам у розділі Build треба обрати Invoke Top Level Moment Target і наш Goal. Наш Goal по замовченню це буде Gatling.test. Також ми маємо передати параметр, в якому ми вкажемо, який клас запускати, головний, і в цьому головному класі яку симуляцію ми хочемо запустити. В нашому випадку це буде Gatling.simulation.class. І нас цікавить пакет final simulation і клас video game full тест. Це значить, що він піде сюди, Final Simulation, знайде цей клас,
video game full test и запустить его. Окей, і останній момент, який не є маловажним, це Track Gatling Load Simulation. Цей степ потрібен для того, щоб в кінці, після того, як джоба закінчиться раніця, доатачити, затрекати репорт файл, який згенерує Gatling, і додати його до нашого білда. Так, давайте ще раз оперуємо. Gatling test мінус D, Gatling simulation class, рівнює final simulation, video game full test. Окей. Натискаємо save. І чекаємо. Час вже пішов. Пам'ятаєте, одна хвилинка. Десь за секунд 50. Тут в build history має з'явитися перший run. Перший build. Який знову ж таки, ось він першенький, який піде сюди, подивиться, чи є якісь тут зміни. Ну, перший раз він візьме і запустить її, а наступні рази буде дивитися, чи є зміни в коді. Якщо є, тригеримо білд. Нема, нічого не робимо. Давайте нам. Окей. Вже пішов ран. Ага, вже навіть пішов тест ранитись. От. Нагадаю, що для того, щоб це все працювало, має бути запущений Video Game DB Service. Він вказаний тут, як base URL. Це все на локальній вашій машині буде відбуватися. І раніться тести 63-73 майже закінчились. Окей. Finish success. Давайте подивимося. Окей, з'явиться такий тренд. Якщо ми натиснемо на одиничку, тобто на наш build. Тут є інформація Available Reports for this build. Це той самий репорт, який ви могли мати змогу бачити вчора. Ну, ніби як і все. Сподіваюся, було інформативно, корисно. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть у чат. Дякую за увагу.